Подивитися на море. Кілька сотень туристів із Нідерландів вирушили навіть пошинок до Греції. Це урядовий експеримент. Влада хоче перевірити, чи можна подорожувати без ризику підхопити коронавірус. Яких правил мають дотримуватися відпочивальники і чому їм заборонили ходити на пляж? Про це Тетяна Логунова. Так, ми вже в аеропорту, щойно пройшли тест на коронавірус. Сподіваюся, результат буде негативний. Зараз ми пройдемо реєстрацію і полетимо до Греції. Емі Смалдерс і ще 200 туристів з Нідерландів летять на грецький острів Родос. Усі вони – учасники експерименту під кодовою назвою «Безпечні канікули». Його проводить одна з найбільших нідерландських туристичних компаній за підтримки урядів обох країн, щоб перевірити, чи можна у часи пандемії відпочити і не захворіти на коронавірус. Якщо ви всі будете поводити себе добре і повернетеся додому здоровими, 17 мільйонів жителів Нідерландів зможуть повторити ваш шлях відпочити влітку. Учасників експериментального туру відібрали з 25 тисяч охочих. За канікули на Родосі кожен заплатив по 400 євро. За ці гроші туристи проведуть 8 днів в одному з готельних комплексів острова і зможуть користуватися усіма його послугами. Плавати у басейні, відвідувати ресторани і бари, тренуватися у спортзалі. А от виходити за територію комплексу буде заборонено. Навіть на пляж. На море відпочивальники дивитимуться з балконів. З мого номера видно море, і це чудово. Я розумію, чому нам не можна ходити на пляж. Він знаходиться за територією, тому в разі інфікування буде важко встановити, де саме ми могли заразитися. І це не єдине обмеження. Усі туристи повинні постійно дотримуватися соціальної дистанції і регулярно здавати тести на коронавірус. Це максимум, який ми можемо нині отримати, тож будемо насолоджуватися. Я давно не відпочивав, тому я дуже радий, попри усі обмеження. Ну а після повернення додому усіх відправлять на обов'язковий карантин. Крім самоізоляції, вдома на відпочивальників чекає ще й суворий локдаун. Уряд Нідерландів подовжив його до кінця квітня. Найближчі кілька тижнів в Україні не відкриють магазини, кафе і ресторани. Соціальні контакти залишаться обмеженими до мінімуму. І діятиме нічна комендантська година. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».